Вітаю всіх, брати і сестри. Я пастир церкви поселка Кашаровка Куп'янського району. І хочу висказати свою благодарність всім людям, які оказують зараз таку допомогу, яку ми постійно отримуємо з усіх країн. І з нашої сторони, з усіх сторін йде до нас ця допомога. І як ми в цьому нуждаємося, мабуть, і казати не треба, бо дійсно так, війна, вона зараз нас окружила з усіх сторін. І ми зараз також живемо під бомбежками постійними. У нас почти не працюють магазини, і немає ніяких підприємств почти. Одне лише комунальне господарство працює. І це, вибачте, я в такому віді, бо я з комунального господарства на роботі зараз. Прискочив, оскільки брати позвонили, сказав, їде до вас допомога від наших братів і сестер, то я сюди приїхав бігом, щоб мені прийняти цю допомогу. І ми завжди роздаємо усім, усім людям, які нуждаються в цій допомозі. Я хочу з усіма просто поділитися тією життю, яку ми тут проводили. Бо времена тяжкі, як настали, з самого початку, коли війна ця розпочалася, то у нас тут територія така, що дуже близько граничить з російською границею. Тому ми перші і прийняли цей весь удар на себе. І те, що у нас тут було, звісно, це довго розказувати. І ми просто знаємо багато таких свідчень, де чоловік, віруючий в Бога, який зиває Богу, Господи, спаси, сохрани, він і спасає тих, хто уповає на Господа. Тому всьому цьому люду ми возвіщаємо, прийдіть до Господа і обретіть мир, покой душею у ног Христа. Тому що Господь нам всім дає свою защиту. І зараз така життя у нас почалася, що дійсно люди багато, хто приходять із міра, із цього поселка, приходять в церкву Божу. І там, коли прийшла дійсно біда, тоді люди багато хто обратився до Бога. І для нас це радість така, що люди спасаються не тільки від війни, а спасають свою душу від погибелі. Від це саме головне. Тому, брати і сестри, мені б хотілося, щоб ви всі знали, що церква, вона дана Господом нашим для спасіння душ чоловічих. Оця війна, яка зараз гримить, вона дійсно ужас і страх наводить на всіх людей. Тут у людей мир і покой. Саме головне отут, у серці нашому. Тому, брати і сестри, церков, я вам скажу прямо, як і є, церков працювала завжди, як би тут не громихало. У нас тут танки їздили, у нас тут стрільби були, ближні бої проходили. Церков в усі дні служила Господу і завжди прославляла Господа Христа, нашого Спасителя. Наш світильничок не угасав ніколи. І ми завжди звали до себе всіх людей. І хоча тут і взривалося і по ту сторону дому молитви, і по ту сторону, ну у нас уціліло, все уціліло. Дом Божий повністю в сохранності залишився. І церква наша зараз возрастає. І зараз теж времена нелегкі у нас, оскільки продовжується ця війна. І громихає тут і там. Но церква завжди відкрита для всіх людей. І церква завжди рада оказати людям всю посильну допомогу, яку ми можемо. Но саме головне, всіх зовем, прийдіть до Господа. У Бога спасіння, у Бога дійсно мир і покой душі чоловіку. Це так важливо, зараз необхідно, це наше останнє час. Да благословить Господь всіх вас, друзі мої. І я благодарен всім братам і сестрам, які цю допомогу нам оказують. Ми так нуждаємося в цьому. І буржуйки ці нам нужні, і продукти нам нужні, і речі нам потрібні, матраси, одіяло, все. У нас нам сюди везуть. Я благодарен Богу. Я благодарен всім вам, друзі мої. І хай Бог благословить вас, щоб ми сплачалися душі в ці тяжкі времена. Бо це так від Бога нам дано, щоб ми були єдиними. Но ми були єдиними во Христі Ісусі Господі нашим. Да благословить вас Господь. Амінь. Близко прилетело. Все, браты, полетели мы. Да, с Богом вам. До конца.